Ну, мета диверсійно-розвідувальної групи – це провести розвідку наших позицій та нанести ураження воїнам або навіть цивільним об'єктам. Ну, диверсійно-розвідувальні групи, вони пробують заходити на територію України. Зазвичай на місяць таких спроб може 9-10 бути. Це спеціально навчені військовослужбовці сил спеціальних операцій, ГРУ ГШ, Збройних сил Російської Федерації. Тому ми маємо бути напоготові. Для цього відпрацьовуються спільні дії і зі Службою безпеки України, і з Національною гвардією, і з нашими силами спеціальних операцій, а також з загальновійськовими підрозділами, які прикривають державний кордон України. Ну і, звісно, з Державною прикордонною службою України. Оця взаємодія, чіткий розподіл обов'язків і злагодженість, вони дають нам перевагу.